Доброго дня, любі друзі, шановні підписчики та гості мого каналу. Я дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та ділитися цікавими рецептами. Дуже хочу побажати всім нам мирного неба та добробуту. Сьогодні пропоную приготувати незвичайні голубці з кабачків, хоча деякі кулінари називають їх рулетиками. Але як би ми не іменували цю страву, менш соковитою та смачною вона від цього не стане. Отже, що нам потрібно для процесу приготування страви? 5 кабачків середнього розміру, 0,5 кг фаршу, 120 грам сирого рису, моркву та цибулю кожного овоча по 2 штуки, а також багато приправ. Сухий чесник, італійські трави, пекучий перець за бажанням, копчену паприку, куркуму. Для заливки потрібен кетчуп та сметана по 200 грам кожного продукту, а також тушковані на олії мелені помідори 3 столових ложки. До того ж треба взяти 250 мл води. Для приготування оригінальної страви у пательню 28-сантиметрового діаметру наливаємо 2 столових ложки оливкової олії. Дрібно нарізаємо 2 цибулини і обсмажуємо овоч до м'якості. Пательню можна брати і меншого розміру, кому як зручно. Пізніше до цибулі додаємо 2 терті морквини і продовжуємо смажити при перемішуванні. Тим часом помиті, але не чищені кабачки нарізаємо на тонкі слойки, а ті овочі, які виглядають не ідеально, максимально подрібнюємо та додаємо до м'ясного фаршу. У ту ж миску висипаємо промитий та й просушений рис, улюблені спеції, 0,5 чайної ложки сухого чеснику і 1 чайну ложку солі. Масу добряче перемішуємо і додаємо до неї половину зажарки. Ні для кого не є секретом, що далеко не всі полюбляють класичні голубці з капустою, тому кабачкова страва виступає прекрасною альтернативою. До того ж, вона не просто апетитна, але й дуже корисна для організму. Отже, далі необхідно підготувати скляний посуд, після чого починаємо формувати наші оригінальні голубці. На кабачковий слайс викладаємо чайну ложку фаршу і згортаємо овоч рулетом. По черзі доволі щільно складаємо луці у скляну форму. До речі, томатна підливка, якою ми будемо поливати наші голубці, використовується у приготуванні дуже багатьох страв, зокрема знаменитого яловичого бефстроганова, вдалий симбіоз, сметани та кетчупу породжує незабутній, доволі виражений та унікальний смак. Коли голубці тушкуються у густому соусі, вони перетворюються на справжній кулінарний шедевр. Не забувайте підбивати рулетики з обох боків за допомогою пальців, щоб вони були тугенькими. Так поступово викладаємо 2 шари голубців. А зараз настала пора робити ту саму чарівну заливку. Для цього у миску висипаємо зажарку, що залишилася, додаємо 200 грам кетчупу і стільки ж сметани. Солимо, печимо за смаком. Можна додати і пекучий перець. Засипаємо сухий чесник. Доливаємо 250 мл холодної води і ретельно розмішуємо масу за допомогою лопатки. Далі додаємо дуже важливий інгредієнт – мелені помідори. Попередньо обсмажуємо на оливковій олії, їх потрібно 3 столових ложки.
Після цього щедро і рівномірно заливаємо цією масою голубці. Накриваємо форму фольгою. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів та ставимо рулетики випікатися на 1 годину. Кабачки – універсальний овоч, з якого можна робити як смачні закуски, так і гарячі страви. Наприклад, кабачки для голубців не потребують попередньої підготовки, на відміну від капустяних листків, що використовують у класичному варіанті. До того ж, цей овоч ідеально поєднується з більшістю продуктів. Через годину виймаємо з духовки ароматні голубці, вкриті золотавою скоринкою. Духняні акорди відразу заповнюють всю квартиру. Будемо куштувати нашу страву. Рулетики з кабачків вийшли дуже соковиті та ніжними. Рис, як і фарш, добре пропеклися. А овочі придали страві неповторного смаку. Позитивний момент для господині – голубці не розпадаються, а виглядають цілими і гарними. Я настійливо раджу вам приготувати цю оригінальну та неймовірно смачну страву. А також прошу підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок і поставити вподобайку. Які рецепти ви хотіли б бачити у наступних випусках? Пишіть у коментарях. Бажаю продуктивного дня!